Звичайно, час пройшов дуже скоро. Хочу сказати для вас, можливо, комусь. Не дуже було цікаво. Дорогі мої, моя молитва про себе і про вас, щоб Господь собою зацікавив нас у нашому житті. Це дуже важливо. Я не знаю вашої ситуації, я не знаю, дорогі мої, можливо є якісь питання у вас до Господа, а можливо і до нас, можливо до пастора. Дорогі мої, ми можемо задавати питання. Господь наш нам дасть відповідь. Сьогодні ми маємо благословенний від Господа час. Благословенний тим, що ми можемо перевірити наше життя. Благословений тим, що ми можемо покаятися. А якщо навіть у нас все гаразд, то ми можемо прославити Ісуса Христа. Слава Йому! Алілуя! Він достойний слави. І я бачу час, години переді мною, і не візьму багато нашого часу, але все-таки, дорогі мої, хотів би звернути нашу увагу на Слово Господнє. Як вже ви побачили, що в нас є бажання сіяти Боже Слово. І Христос розказував одного часу притчу. Вийшов сіяч, щоб сіяти. І ми сіємо. Коли ми буваємо в Україні, ми можемо бути в церкві в неділю. А взагалі наші служіння по будних днях. По вечорах, можливо, і в день. Може бути навіть і, я пам'ятаю, були ми в Миколаєві рано, в 7 годин ранку на консервному заводі. 200 людей працює там, невіруючі люди, різні. Але наш брат, він є бізнесмен, християнин. Він веде цю справу, і він їм каже, на 7 годину всі на евангелізацію, на молитву. А вам буде заплачено так, як треба. Я вам все заплачу. Ви свою плату не втратите. А потім повезе нас на поле, а там багато гектарів землі. Велике поле. Так само людей до 200 працює на полі. Жара. Люди змучені. І на траву попадають. А ми апаратуру поставимо і проповідуємо для них. Він так само їм скаже. Каже, вам буде добре. Ви підете, каже, з цієї перерви, вам буде дуже добре. Ви почуєте пісні і послухайте Слово Боже. На роботу підете з бажанням. І так, знаєте, проходять наші служіння. Читаю місце Слова Божого. Апостола Павла Коринфян, перше послання, дев'ята глава, 16 і потім 23 стих. «Ібо якщо я благовествую, то нечим мені хвалиться, потому що це необхідна обов'язаність моя, і горе мені, якщо я не благовествую». І 23. «Сіє ділаю для Євангелія, щоб бути соучасником його. Не знаєте ли, що бігущі на ристалище бігуть всі, но один получає награду? Так бегите, чтобы получить. Все подвижники воздерживаются от всего, те для получения венца тленного, а мы нетленного». Апостол Павел предлагает коринфянам такую иллюстрацию, и как бы нас разом с ними хочет поставить на змагання. І ви знаєте, сьогодні багато років ще з Греції Олімпійські ігри започатковані, і по сьогоднішній день вони проходять в різних країнах. Дуже багато є спортсменів, дуже багато, які в своєму стилі свій спорт, свої змагання захищають.
дорогі мої, і сьогодні багато. Наприклад, ті, хто грають в хокей, за рік зарплата 2 мільйони з половиною. Або ті, хто грають в баскетбол, 5-6 мільйонів за рік. Це люди змагаються за гроші, дорогі мої. І апостол Павло приводить цю ілюстрацію і каже, вони, звичайно, отримують вінці, перше, друге і третє місце, одягають вінці, медалі дають. І каже, ви біжіть, бо вам треба отримати нагороду. Ви знаєте, я бачив одну ілюстрацію, недавно, може, ви бачили. Бігуни бігли, бігли бігуни на змаганні. І один до одному недалеко залишилося добігти вже. І він впав. І той, хто за ним біг, взагалі на таких не звертають увагу, хто впав. Кожний біжить за свою нагороду, за свій вінець. Але той, що за ним біг, зупинився і каже, вставай. Той встати не міг. Я думаю, знаєте, може, часом буває судорога, ногу хватає, або щось впав, чоловік вже не може. Він його взяв перед себе і до лінії фінішу доносить. Дорогі мої, як це важливо в духовному нашому змісті і в нашому духовному житті. Ви знаєте, я пам'ятаю, і ви, може, згадуєте, в школі на уроках фізкультури приходилось нам бігати. І бігали ми на коротку дистанцію, на довгу, на 3 кілометри дистанцію бігали. Були такі, знаєте, яким однаково. Він собі, та йде собі, та на що мені той біг? Спокійно собі руки в кишені і прийде пішки. А деякі ні, наполегливо біжать. А потім, пам'ятаєте, такий біг з бар'єрами стояли, ставили бар'єри і треба перескочити. Це, дорогі мої, у фізичному так житті. Але хочу сказати для нас, що в духовному біг з перешкодами теж буває. В когось бувають хвороби, але люди біжать. В когось бувають різні переживання, але вони не залишають свого бігу. Біжать. Я згадую одного чоловіка, він з наших земляків, але жив в Портленді, і мені якось сестри кажуть, слухай, якби ти посітив того брата? Він лежачий, лежить багато років вже. І ви знаєте, я був в Портленді там і рішив його навідати. Приходжу до нього в кімнату. Це, друзі мої, це живим і здоровим людям треба повчитися і побачити. Наскільки людина здорового духа. В його немає ніякого нарікання. Так, в нього радіо, він слухає радіо. Але скільки в нього натхнення? Каже, скоро прийде Господь. Все поміняється. Не буде, каже, постелі і не буде хвороби. Все зміниться. Чоловік біжить, має віру і уповає на свого Господа. Як, наскільки це важливо, дорогі мої. І це благословенно. Ми всі з вами на дорозі і всі біжимо. Хтось біжить до церкви. І думає, як би не спізнитися. А хтось спокійно йде, думає, на останню молитву встигну. Хтось біжить в групу прославлення. Якби не пропустити репетицію. Ну як же, ну це ж так важливо. Хтось на молитву на буднях спішить. Дорогі мої, а це все біг. А це все біг, хто скаже, нічого, без мене. Там без мене обійдеться. Друзі, у Господа немає людей незамінимих. Але апостол Павло каже, це для тимчасового, а ми ж для вічного з вами біжимо. Наскільки це важливіше? Підтверджувати наш з вами біг за Господом. І ось дивіться, апостол Павло такі гарні слова залишає для 12 розділ книга апостола Павла до євреїв, лист, і читаємо. 12 вірш. «Посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем себя всякое бремя, запинающий нас грех, с терпением будем проходить предлежащее нам поприще», в іншому перекладі, «бежать, бігти будемо, взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест,
пренебрежши послав, воссел одесную престола Божия. Апостол Павел пише своє послання Тимофею, друге, і говорить, сьомий стих, «Подвигом добрим я подвязався, течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день он, и не только мне, всем возлюбившим, всем, которые бігли, всем, які не остановилися, всем возлюбившим Его явление. Постарайся прийти ко мне. Ибо Димас оставил меня, возлюбил нынешний век». Брати і сестри, а тут вже ми повинні зробити оцінку. І апостол Павло, багато є прикладів в Слові Божому. Як ми, як воїни Ісуса Христа, як ми повинні бути одягнуті, ми, як спортсмени, біжимо до вічності, як ми повинні бігти, дорогі брати і сестри. І я дуже бажав би собі і вам. Ми вже в Америці, в слідуючому місяці, буде вже 30 років, як ми тут живемо. Як би хотілося, щоб ніщо, ніякі справи матеріальні, ніякі речі, абсолютно, які не відносяться до вічності, щоб вони нас не зупинили, щоб ми могли бігти. Але, дорогі мої, я хотів би і нагадати собі і нам. Можливо, хтось десь прихватив обочину, хтось втомився, щоб ми не пробігли. На пам'ять приходить притча милосердного самарянина. Ми можемо бігти в церкву, але є діло, яке Господь хотів би, щоб ми зробили. Можливо, нам все одно. Це не наш, це не моє діло. Там є пастор, там є недільна школа, там є ще щось, дорогі мої. Звичайно, я завжди казав і так старався робити, не покладався, хоча багато років проводив недільну школу, відповідав за дітей. Я пам'ятаю кемпи, і вже приїду з кемпу додому, і вляжу на ліжко, і переді мною вся картина. І я тільки дякую Господу, що всі діти повернулися благополучно, ніхто ні ногу не поламав, всі здорові, все нормально. Дякував Господа, дорогі мої. Але, шановні молоді батьки і мами, покладайтеся на Господа, виховуйте дітей. Церква є для того, ми є сім'я. А в сім'ї, ви не знаєте, як в моїй сім'ї, а я не знаю, як в вашій. Але правила написані і для батьків, і для дітей, і для мамів. Нехай Господь благословить наш біг. Нехай він буде благословенним. Нехай він буде успішним, коли ми прийдемо до престолу, щоб Господь вручив нам вінець праведності. Щоб Господь нагородив нас і сказав: «Добрий і вірний раб, ти був вірний в малому, над великим я тебе поставлю». А зараз ми хотіли б разом з вами подякувати Господу. А також, щоб ви помолилися за нас і за наш біг. Ви знаєте, я вже так ще як далеко, як тільки вже починаємо ми думати про поїздку, що треба їхати, якось так трошки вже і страшновато. От. І... Але як вже приходить час, тому що треба, Ігор, постійно треба нові пісні, от. Треба шукати пісні, треба змістовні пісні для людей, особливо для людей невіруючих, от. Щоб було багато змісту, та й щоб музика була, дорогі мої, і щоб Господь устроїв служіння. Приїжджаємо, помолилися і пішли. І пішли в служіння. А Господь, Господа просимо, Господи, роби Твою роботу. Дорогі мої, якщо у вас буде можливість, і ви будете вдома, згадайте про нас у вашій молитві, щоб Господь своєю охороною був над нами, де б ми не поверталися, на землі, в повітрі, щоб Господь, в нас так само є сім'ї, ми на роботі, але, слава Богу, що Господь дає таку можливість. От, ну, я вже давно працюю, то мені каже мій начальник, так, каже, ти можеш їхати, тобі вже все одно мало осталось працювати. От.
Я і не думаю, що я вже такий, ну, так, мені багато років, але небагато, 63, вже небагато залишилось до пенсії. Але слава Господу, що Господь дає добрий час і можливість щось робити для Господа. Так само і брати мої, всі так само на роботі, мають сім'ї, маємо дітей, маємо внуків, маємо дружин, які також моляться. Церква Господа Ісуса Христа, церква в Хеметі. Любов'ю служіть один одному, нехай Господь вас благословить, ваше служіння, ваше насліддя, все, що у вас є. А за цей добрий час прославимо Господа, бо Він достойний слави. Амінь. Ми величаємо Твоє ім'я, наш Господь, достойний Ти всієї слави. Алілуя Тобі, хвала Тобі, честь Тобі і слава. Я Тобі дякую, Господь, алілуя. Ти наше благословіння, Ти наша надія, Ти наше упование. Алілуя Тобі. Вся слава і честь Тобі, наш добрий Господь. Слава Тобі, Господь, слава Тобі. Алілуя. Нехай прославиться Твоя велич, Твоє ім'я, Господи, в Твоїй благодаті. Алілуя. Слава Тобі. Наше бажання, Господи, було єдине. Алілуя. Щоб ми підбадьорювали один одного. Іти, Господи, за Тобою, бігти. У нас в кожного своя дистанція. Алілуя. Благослови, Господи. Алілуя. Благослови. Алілуя. Тобі вся слава і честь, наш Господь. Я дякую Тобі, що, Господи, наша дорога, яка не є такою близькою, Господи, приїхати не такий далекий відрізок, Господи, я дякую Тобі за благословіння, що ми могли разом з братами і сестрами прославити Твоє ім'я, благословити. Господи, нехай ніхто не ослабне, Господи, надихни силою Святого Духа, щоб ми могли бігти. Бо у кожного з нас своя дистанція. Господи, я не пробіжу чиюсь, а хтось мою не пробіжить. Допоможи нам, Господи, виконати Твою волю, Твоє слово і ім'я Твоє нехай прославиться. Благослови церкву в Хеметі. Благослови, Господи, найстарших тут людей. Благослови найменших, які тільки народилися, середніх і молодих, які ще, Господи, будуть одружуватися. І їм даруй бачити, Господи, ціль в своєму житті. Благословляти ім'я Твоє, Господи, слава Тобі. Дякуємо Тобі за Твою присутність. Нехай у всьому ім'я Твоє буде благословене, бо Ти достойний слави, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день. И прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь.